Доброго дня! В ефірі програма «Розмова на тему» та я, її ведуча Олена Клепа. Миколаївська вербиченька – це самобутній колоритний ансамбль, який своєю творчістю популяризує кращі зразки української пісенності, сприяє відродженню культури, а також народних обрядів півдня України. Цей колектив ніколи не втратить свою актуальність. Я хочу представити вам сьогоднішніх наших гостей. Це учасниці та солістки ансамблю «Вербиченька» Народного фольклорного державного підприємства «Суднобудівний завод» імені 61-го комунара. Солістки Ніна Квачук, Анна Бочарова, Ольга Воловенко. Вітаю вас! На жаль, сьогодні керівників немає в студії, не вийшло приїхати. Розкажіть ви нам про витоки цього ансамблю, адже ж ви є корифеями. Да. З чого все ж розпочалося? Ну, розпочалося це в 86-му році, перед знамення Жовтневої революції. Галина Михайлівна Тазарачева, дала таку розпорядницьку вказівку нести культури в маси. У нас на 61-му заводі було на той час будинок культури імені Якова Бондаренка і клуб на Садовій, він так іменувався, клуб 61-го комунара. І от наша молода на той час випускниця Київської національної інституту культури, от Галина Стрілецька, вона прийшла у господарчий цех. Це цех, де були оранжереї, які уквічали наші алеї, там клумби і все-все-все в заводі. У нас дуже все було злажено, зроблено. І вона там собі підгуртувала жіночок. Був такий віднині покійний Сергій Васильович Клименко. І на базі цього господарчого цеху був згуртований такий ансамбль. Ну, тоді ми ще були всі молоденькі. От, нам, між іншим, 28 жовтня буде вже 30 років. От, ми запрошуємо через телебачення всіх міських жителів у Києво-Могилянську академію. Це буде п'ятниця, 28 жовтня, 14 годин. Вхід вільний, нам потрібні ваші гучні оплески і посмішки. От. І тоді, це ж в 86-му році був згуртований такий колектив. Ну, він був не тільки в 27-му цеху, бо цеха на заводі мають кожний свій порядковий номер. От. І були і в малярному цеху, і в електроцеху, і в механічних цехах були тоді всі культурні працівники оцих двох закладів культурних, вони були кинуті в народ, щоб, ну, там, тому що дуже-дуже-дуже-дуже нас багато талантів всякого напрямку. От. Ансамбль оцю ідею підтримав на той час директор заводу Ігор Миколайович Овдієнко і голова профспілки Анатолій Артемович Кравченко. Ну, були зроблені там ескізи костюмів, чобіт там і так далі, віночки, все. І, ну, і з цього почалася історія оцього ансамблю. По-моєму, в 89-му році були виставлені деякі номери на звання, щоб цей колектив мав звання народного. От. І так ми ось вже 30 років працюємо, приймаємо дуже багато участі у різноманітних фестивалях, заходах і міського плану, і обласного плану, і республіканського плану. От, ми їздили на фестивалі і в Київ, і Новоград-Волинський на фестиваль «Лесені джерела», і в Київ «Родина ж Красний», де займали призові місця. В 11-му році ми їздили на фестиваль у Вінницю. Це був фестиваль автентичної пісні імені Гната Танцюри. Це представляли Миколаївську область? Так, тоді іменно ми представляли Миколаївську область. Не наш завод суднобудівний, а іменно Миколаївську область. Нас спонсорували обласний центр народної творчості під керівництвом Наталі Баштової. От, і ми там були троє суток, місто Вінниця і місто Гайсен.
було 13 областей України, 96 колективів, і наш ансамбль в своїй номінації зайняв 3 місце. Це було, ну, це був такий фурор, як кажуть, таке натхнення. От, ну, все дуже було несподівано. От. І ви знаєте, коли голова журі, замісник міністра культури України, він перепитав, каже, з якого ви району Миколаївської області? От. А дівчата кажуть, Ніна, ти Вінницька, давай там з ним спілкуйся. Я кажу, ми з самого міста Миколаєва, я такий, кажу, суднобудівний завод, там ти-ти-ти-ти. От. А він каже, Боже, говорить, я слухав, затамувавши подих, що на асфальті, на металі у нас є такі перлини. Ви знаєте, ну це так було... Ну, дуже-дуже так приємно нам було. Приємно було, і нас ще запрошували на другий там фестивалі, другого напрямку. У нас дуже разноплановий такий колектив. Ми приймаємо, ми не тільки співаємо, ми приймаємо, робимо різноманітні обряди. От в 13-му році був обряд в місті Єланець, від села до села, танці та музики. І ми там зайняли найвищу нагороду. Ми представляли обряд розплітання коси, і ми зайняли саму найвищу нагороду для таких самодіяльних колективів – гран-прі. Це було все. Це було... Завод не працює, є проблеми. А ми його прославляємо. Оце такі ми непосидюші. 30 років. Я особисто приймала участь, у нас був на цьому Дому культури Бондаренко ансамбль «Черемшина», і на базі цього ансамблю був квартет «Лада». Був керівником тоді Павел Осипович Юрлов. Ми участвували в цьому колективі. А потім, це в 86-му, і Галина Петрівна Стрілецька, наша керівник цього ансамблю «Вербиченька», до речі, у 2011 році її присвоєно звання «Заслужений працівник культури України». От, і ми, вона так трошки ладу і перекачала. Особисто я в цей колектив прийшла в 92-му році. Допомагали нам директора різного, знаєте, як підприємство. Директора міняються, керівники міняються. А культуру піднімають, да. От, допомагали нам і транспортом. Ми приймаємо участь в різноманітних заходах міста нашого Миколаєва. Тому що, як казали керівники, що там поки з Матвіївки там, чи з Вітовки приїде колектив, то це ось Вербиченька, вона тут на ходу. І в музеях, і в виставочних залах, і на сквері Каштановому, і брали участь у святі, да, Оля, народна вишиванка, да, ми брали участь це, в параді вишиванки. Да, в параді вишиванки. Це скільки, 2 роки назад це ми брали участь теж в цьому святі, і пісні співали там на фасаді палацу, обласного палацу культури. От, ну, колектив у нас дружний. Міняється, звичайно. Ви знаєте, ми десь років з 5, навірно, да? Аня, коли Таня Тітенко до нас прийшла? Десь років 5-6. Ну, навірно, років 5. Людина із Богданівки. Приїжджає сюди? Ну, зараз вона перебралася вже в місто, а вони нас почули в Каштановому сквері. І прийшли самі, знайшли, де ми знаходимося, знайшли і просяться до нас. І теж із електротрансу у нас. От Аня, вона наша заводська. Я теж заводська, я в заводі працюю 73-го року. От, а Оля з електротрансу, вона в трамвайному парку, да, працювала? Ілі... Ні, я педагогом працювала весь. Да, ну, щось... Мені щось казалося, що... Співала в Миколаєві. А, ти співала, ну, якось так. Так що, у нас, коли ми проводимо тематичні вечори, ми залучаємо чоловіків, дітей. От у нас було свято, ну не в нас, а в області було свято «Материнська пісня». Так у нас там були і діти, і внуки, і, ну, в общем, всі були задіяні, тому що ми співали дуже гарну материнську пісню, і там йде від першої особи, спочатку співає мама, потім співає дитина, звертається до мами, а потім внуки звертаються і до бабусі, і до мами, що заспівай на маму пісню. От. Так що у нас таке, ми часті гості на нашій базі відпочинку
Чорноморка, це Очаківський район, село Чорноморка. От. Ну, на Волошській касі ми теж один раз там були. А так на всіх заходах ми День людини похилого віку, 8 березня, колядки, щедрівки, по цехах, по, ну, раніше по полях, ну, всяко було. У нас є фрагмент відео, як ви виступали і співали пісню про матір. Да. На жаль, час ефіру не такий вже, скажімо так, великий. І довелося трошки його обрізати, але все ж таки я пропоную подивитися. Да, саме будь цей ласка, фрагмент. Це буде згадка за той час. Ми, між іншим, тоді зайняли перше місце. От, а гран-при взяла баштанський колектив. Колектив із баштанки. Ви згадаєте, а ми да. якраз подивимося, отримаємо насолоду. Дивимося фрагмент. Oh,
сьогодні у нас в гостях представниці Народного фольклорного ансамблю «Вербиченька», державного підприємства «Суднобудівний завод» імені 61-го комунара. І я, дівчата, хотіла б вас запитати, вже я передивилася відео, мені здається, що ви вже, правда, дівчата, бо в душі кожен молодий, скажімо так. Як ви навчилися так гарно співати, вже професійно? Адже ж це все-таки починалося з самого... Так, починалося. Ми всі без музичної освіти. У нас нема, тільки керівники. От. Ну і Галина Петрівна, дякуємо ми її, що вона і терпить нас, тому що не все ми гарно співаємо, не все правильно співаємо, і топає ногами на нас. От. Ну і Сергій теж, він з музичною освітою, от, наш керівник сьогоднішній вже. А то змінився керівник? Змінився, так. Ну, Галина Петрівна вийшла на пенсію і продовжує, вона продовжує нас навчати. Вона продовжує. І да, буває таке, що ми починаємо пісню якусь вивчати, і вона нам проспівала, а ми думаємо, ми її не зведемо ніколи до пуття. Але все, благодаря її, по чуть-чуть, все. І в нас вже виходить красиво. Це тільки її заслуга. Ми її дуже вдячні, ми її дуже любимо. Вона така от, тут топнула ногою, тут вже улибнулася і продовжуємо далі. От. Я, наприклад, теж, я не з перших років прийшла в колектив, але прийшла вже... Ну, знала за цей колектив завжди. Він мені дуже подобався. Я так все захоплювалася їхніми піснями. І так мені хотілося. Але були обставини, що я не могла прийти в колектив. А потім вже прийшла. Щастя в мене без меж. Мене життя поділилося до і після. От. Ну, сучасний час. Я біжу на репетиції з задоволенням. От. Понеділок, всі знають, бабушка на репетицію спішить. Все, бабушка зайнята. От. І дуже гарні пісні. А підбираємо репертуар. Хто привіз звідки? То ми з різних областей України. Ми не всі з Миколаєва і не з Миколаївської області. Є з Миколаївської, є з Вінницької, є з Хмельницької, є з різних і областей. Черкаси, і привозимо. Білорусія. Там почули. І розучили. Гарні пісні. І Сергій нас теж. Він з першого дня в колективі. Терпить і терпить нас теж. От. Так що ми дуже вдячні їм. А свої оце таланти, свої якісь знання передаєте дітям своїм, внукам, може? Співаєте їм чи не співаєте? Чи ти в основному тільки от... Співаємо. От дома, наприклад, в мене є внук, 5 років йому. І їх теж в садочку вчать українські пісні. От вони сьогодні був теж в них утренник. І оце «Розпрягайте, хлопці, коні». І він прийшов, і тут наспівує, і я йому допомагаю. А він: «Бабушка, і ти знаєш?» «Конечно, знаю. Ну, вдвох співаємо, конечно». Пані Ольго, ви ж нам нічого не розповідали. Ну, я прийшла в цей колектив 10 років тому назад. Я сама за фахом педагог, але весь час... Любила і люблю українську пісню, вона мені допомагає жити. А в колективі у нас, як у себе вдома, я там відпочиваю душою і серцем, і з радістю йду туди, хвора, не хвора, іду, і мені воно здоров'я дає. Я дуже люблю співати, і в нас всі дівчата майже одного віку, і ми цією піснею живемо. Живемо, бо без пісні нам нема життя. І це зараз нас, особливо зараз такий час важкий, а вона нам допомагає, пісня, жити. Згуртовані. І ми як у сім'ї, і дні народження відсвятковуємо. І всі праздники. Да, знаємо всі біди і радощі, допомагаємо, да, ділимо все. І я дуже рада, що я ходжу у цей колектив. Дуже рада, що в нас такі дівчата, і хочу, щоб на завтрашньому святі у нас було багато людей присутніх, щоб прийшли. Да, так, все якось склалося, що зараз йдуть звітні семінари, от, і завтра буде, сьогодні там теж семінар у Вітовському районі, це колишній Жовтневий район, от, туди Галина Петрівна поїхала. От, а завтра у Палаці культури молодіжний, там буде республіканського плану, там навіть будуть гості з Запоріжжя, з Дніпропетровська, то може і вони до нас завітають нас послухати, якщо буде така можливість. Ну, а так, а завтра два виступи, так?
Ні, один виступ. Це буде, ну, якби і творчий звіт, і 30-річчя з дня заснування колективу. От. Ми, ну, як ми вже казали, що багато скрізь їздимо, і в нас є плани, в репертуарі у нас більше 500 пісень. От, починали «Ой, вербо, вербо, на городі верба рясна», там такі от були. От. Є дуже багато автентичних пісень. Автентична пісня – це от така, як… Ну, як склав народ, розумієте? І от наші діти, от ви запитали за дітей, в мене молодша дочка, вона закінчила музичну школу Римсько-Корсакова, скрипка, фортепіано, і от коли вони були меншими, розумієте, вони якісь були більш активніші. От. Вони з нами співали, і на скрипках грали, і на фортепіано нам акомпанірували, там даже було, що «Ой, подивіться, що ж це за дами?» А вони кажуть «Та це ж наші мами!» Таке було, ну, були такі творчі вечори сімейного такого плана. От, а ви знаєте, у нас оце тут Наталя Макарєвич, її чоловік, ми дуже давно вже дружимо з сім'ями, кумов'ятам і все таке. От, і колись мій чоловік каже, ой, та бистрєє би вас по телевізору показували. Я говорю, що ти зробиш? Він каже, та я вас виключу. І ви знаєте, а тут ми приймали участь, були колись такі програми, ось сьогодні «Х-фактор», а колись були програми «Сонячні кларнети». І ми там приймали участь. Боже, ми там в дворі це ж ето собралися, там хто з школи, хто з дитячого садочку, і вдруг так, ну, крик на всю площадку: «Петровна!» Я говорю, що там таке? Я тебе по телевізору показую. А я говорю, ти ж казав, що виключиш? А ні, там вже всі на роботі, вже, о, там твою жену показували. Так що за нас раді наша родина, за нас раді знайомі. Ви знаєте, ми тако збираємося, нам всі завідують. Кажуть, Боже, які ви молодці, які ви молодці, які ви, ну, це ж треба, каже, стільки, у нас є така жартівлива пісня, як служила в пана. Там починається з курки і кінчається парубком. Я та курка, чи батурка, а той парубок, ла-ла-ла-ла. Отакою, він каже, Боже, як це все можна, каже, запомнити? Я кажу, ну, я кажу, Галина Петрівна, у нас всі слухачки. У нас дійсно з вищою освітою музикальною, це Галина Петрівна і Сергій Анатолійович Безуглий. Він зараз у нас і акомпаніатор, і керівник. Ну, левова частка, звичайно, на Галині Петрівні. Вона, ми як її діти. Вона каже, ну як я вас уже кину? Якщо я каже, скільки Ірині, стільки і нашому колективу. От. І отак от дітей є, і так і наш колектив. І, ну, якщо дасть Бог, якісь будуть зрушення на підприємстві, то ми ще будемо так і його прославляти, будемо приймати участь, де нас будуть запрошувати. От. Ну і так ми теж, нас на закладки суден ми, значить, приймаємо участь, і коли спуски корабля теж приймали участь на площаді, там, ну, і все. Це вже було давно. Це вже було давно, але нічого. Ось оці нові костюми, це нам пошили у 2002 році, директор був у нас Агафонов Валерій Олексійович. І ви знаєте, коли ми на 8 березня поздоровляли наших жінок, а він каже директору по фінансу, каже, гляньте, куди 3000 пішло. Я кажу, Боже, так мало, треба було хороше, якісь там щось покраще. Оце навіть дуже такі обновлені костюми. От. Ну, дійсно цікавий колектив. Да. Я знаю, що ви приготували пісню, але у нас, ну, дуже мало часу. Тому я навіть не знаю, хоч маленькі фрагменти. Ні, хорошо. Всі наші пісні не більше 2,5-3 хвилини. Ну, у нас навіть менше часу залишилося. Менше, да. Менше. Ну, давайте. Ріта, давайте заспіваємо акапелу. От така теж життєво-побутова така пісня. «Жито жало». Поїхали. Жито жало, жито жало, снопів не я зала, з ким ходила, говорила, правди не казала, з ким ходила, говорила, правди не казала. Ой, коли ж я жито вижну і снопи пов'яжу, ой, коли ж я правду скажу, з
ким рученьки зв'яжу. Ой, коли ж я правду скажу, з ким рученьки зв'яжу. Десь узявся соловейко, та й став щебетати. Десь узявся гарний хлопець дівчину кохати. Десь узявся гарний хлопець дівчину кохати. Ой, не той то соловейко, не те щебетання. Ой, не той то гарний хлопець, не те є кохання. Ой, не той то гарний хлопець, не те є кохання. Жито жала, снопів не в'язала, з ким ходила, говорила, правди не казала, з ким ходила, говорила, правди не казала. Дякую, що прийшли до нашої студії, що подарували нам такі приємні почуття. Я, на жаль, прощаюся з вами. Програма «Розмова на тему» завершується. Бувайте здорові!